59 загиблих та щонайменше 500 постраждалих. Мова про гучну трагедію, яка сталася у Лас-Вегасі. Там під час фестивалю чоловік відкрив вогонь по 20-тисячному натовпу. Ця трагедія стала черговим приводом не лише для США, а й для всього світу підняти питання доцільності чи недоцільності легалізації вогнепальної зброї. До слова, і в Україні систематично стаються випадки, в яких фігурує зброя. Так нещодавно у Харківській області жінка, захищаючи дітей від грабіжника, який увірвався до будинку, із рушниці вбила зловмисника. Саме для самозахисту легалізувати вогнепальну зброю в Україні пропонує і головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Я сповідую принцип, що кожен українець повинен мати зброю і мати змогу у випадку непевних часів зберегти або захистити своє життя. З думкою Анатолія Матіоса погоджуються і низка експертів. От, наприклад, народний артист України Богдан Бенюк теж вважає, що кожен українець має право на самозахист. Я належу до тих людей, які підтримують легалізацію зброї. Вважаю, що це потрібна акція, але в нас, як будь-який закон, який запускається в Україні, він має величезну кількість всіляких супротивів. І в першу чергу, що він неправильно виконується, як будь-який закон, який приймається в Україні. І тому це не треба боятися того, що весь світ давно взяв на озброєння і має це. І людина, яка має свою квартиру, вона повинна бути захищена, якщо її не може захистити ні поліція, ні інші. Способом захисту своєї власності, своєї родини і так далі. Втім, якщо одні експерти повністю підтримують ідею легалізації зброї, то інші кажуть, такий крок може стати вкрай небезпечним для суспільства. Як ви думаєте, у нас, де взагалі закону не дуже дотримуються, і люди, чесно кажучи, досить зневажливо ставляться до закону, це можливо, я думаю, це неможливо. Я тут ще раз поділяю позицію більшості, абсолютної більшості наших громадян, і я боюся, що такий вільний продаж зброї приведе до того, що злочинність буде надзвичайно розповсюджуватися. Правозахисник Борис Захаров також каже, що не всі українці готові користуватися зброєю. Суспільство, яке користується зброєю, це суспільство відповідальних громадян. Треба розуміти, що обов'язково будуть нещасні випадки, обов'язково будуть ситуації конфліктні, які будуть завершуватися смертями саме через використання цієї зброї. Тому, можливо, потрібний якийсь перехідний період. А як вважаєте ви? Чи потрібно в Україні легалізувати вогнепальну зброю? Це допоможе українцям захистити себе від злочинців, чи це навпаки призведе до росту злочинності і побутових перестрілок? І чи купите особисто ви собі пістолет? Вже зараз залишайте свої коментарі в моєму блозі на сайті Magnolia TV. Також беріть участь в голосуванні.